Ідеальним прийнятий бюджет не вважають і народні обранці від Хмельниччини. Щоправда, поруч із мінусами відмічають і плюси, закладені в казну 2015-го. Перший із них – тотальне збільшення видатків на нацбезпеку та оборону. Зараз в країні йде війна. І на 15-й рік заложено 90 мільярдів, там 80 прямих витрат і 10 непрямих. 90 мільярдів на Збройні сили України. Такого ще за все існування самостійної України такого ще не було. Це великі, дуже великі на сьогоднішній день розходи. Але ми маємо це зробити, ми маємо побудувати справжню сучасну армію, щоб можна було давати такий достойний відпір агресору. І ще одним плюсом у бюджеті 2015-го народний депутат вважає зменшення тиску на малий та середній бізнес і збільшення податкового навантаження для великого. У нас раніше великий бізнес існував невідомо як. Зараз до нього буде прикована пристальна увага, тому що вони дійсно заробляють великі гроші і вони повинні відповідно до свого заробітку платити в бюджет. Ентузіазму народного обранця не розділяє голова Хмельницької обласної ради Іван Гончар. Прийнятий напередодні нового року головний фінансовий документ він називає бюджетом стояння на місці. Переконує, якщо його залишать без змін, із фінансами у 2015-му на Хмельниччині буде сутужно. Ситуація з бюджетом вкрай важка. Як ми будемо його виконувати, на даний момент не зрозуміло. Я думаю, що ніяких капітальних видатків на цей рік знов не буде прогнозуватися. Практично ми будемо на нульовому рівні на бюджеті проїдання, тільки будуть видатки, які ремонти або тимчасові ремонти, які треба зробити. Це є практично не бюджет розвитку, а бюджет стояння на місці. Прийнятий бюджет на 2015 рік депутати переглядатимуть. Корективи обіцяють внести не пізніше 15 лютого. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.